Продовжимо цю тему. Завдяки СБУ довічне ув'язнення отримала зрадниця, яка наводила російські ракети на оборонні підприємства Кіровоградщини. За її координатами окупанти завдавали ракетні удари по області. Серед основних цілей ворога були підприємства «Укроборонпрому» та нафтопереробної галузі. Всю інформацію зрадниця відправляла росіянам через месенджер. Правоохоронці затримали порушницю на гарячому, коли та фотографувала один із заводів.